Вітаю, це програма Prime Time. І сьогодні говоримо про новий штам коронавірусу, який уже встиг дістатися і до України. Чим особливий Дельта і чи захищає від нього вакцинація? Говоримо з епідеміологом Інною Андрійчук. Інна Віталіївна, вітаємо вас. Доброго дня. Оцей новий страшний Дельта, про який зараз всі говорять, у всіх ця тема на вустах. Чим він все-таки особливий? Чим відрізняються симптоми в людей при ньому, так? І, ну, що найважливіше, наслідки? Ну, в першу чергу, я хочу сказати, що всі вже ознайомлені і знають, що таке коронавірус. Країна в стадії епідемії, країна в стадії, світ наш в стадії пандемії. І відповідно того вивчається вірус, вивчається його будова. Ось на сьогоднішній день дійсно є мутований вірус. Чому мутований? Тому що він виник через мутації вірусів, які вже були коронавірусів. Я на цьому не буду зупинятися, тому що це мікробіологія, але він є. Дельта дійсно відрізняється деякими ознаками, і скажу вам, що саме більша ознака – це те, що він дуже контагіозний. Тобто це вірус, який має здатність до зараження великих відсотків, тобто людей здорових. Тобто він швидше поширюється. Так, да, він швидше поширюється, і він є, із-за того він відозмінений. Якщо говорити ще про характеристики, цей вірус викликає, тобто симптоматика, про яку ви казали, симптоми, ну, в принципі, коронавірусна інфекція має однакові симптоми, але якщо це дельта, те, що вже експертами визнано Всесвітньою організацією охорони здоров'я, то це вірус, який викликає, ну, от як характерний признак, кажуть, біль у горлі, наприклад, він викликає, може бути діарея в людини, може бути, наприклад, незначна температура. Тобто навіть є випадки такі у світі, що інфекціоністи реєстрували дельту і симптоматику коронавірусної інфекції, визваної дельтавірусом, дельта-штамом, при відсутності температури. Може бути характерною ознакою слабість, тобто людина втрачає сили. Але на фоні того, що ми знаємо про попередні віруси, це, в принципі, те саме. Тобто деякі лише ознаки. Що ще характерне, можна сказати, дельтавірус має менший інкубаційний період. Якщо коронавірусна інфекція має, наприклад, ну, ми казали, 3-7 діб, так, то при коронавірусній хворобі, викликаній дельтою, штамом дельта, вона може скорочуватись до 4 діб. Чому це так? Ну, так як ніби теж експерти говорять, накопичення, генералізація цього вірусу в організмі людини є швидшою. Чому він і викликає швидший гірший стан і швидший стан важкості? Він і більший, тому що його стає дуже швидко багато. І відповідно цього вже дії лікарів і всіх решту націлені на те, щоб, ну, лікування, звичайно, в першу чергу, швидке лікування, тому що реагування має бути миттєве на визначення цього вірусу. Ну, така симптоматика основна. Щодо наслідків. Чули, до речі, що якщо в нас спочатку була втрата нюху, така характерна, потім зміна нюху. Серед нас навіть є колеги, які перехворіли рік тому ще. Я теж перехворіла. От, коронавірусом, і досі кажуть, що деякі запахи просто є нібито таке. Міняються. Ось, а я нещодавно чула про нібито втрату слуху, ну, часткову. Чи це правда? Ну, я скажу вам як епідеміолог, я не клініцист, але я читаю, вивчаю, тобто цю проблему ми моніторимо з клінічними спеціалістами, з лікарями. Не чула я таких випадків на рахунок втрати слуху. Щодо нюху, скажу вам так, наскільки зараз дельта ще не дуже вивчена, і вона все-таки в процесі вивчення цей штам, і в процесі того, ну, тобто розробники і спеціалісти, інфекціоністи, імунологи, вірусологи прикладають зусиль для того, щоб його вивчити, немає таких даних про те, що він викликає, наприклад, такі зміни. Щодо нюху теж немає таких даних. Хочу вам сказати на рахунок тих речей, які ви сказали, що у людей, які перенесли цю хворобу, дійсно є змінений нюх і змінений смак. Я вам скажу, що в мене є в родині людина, яка абсолютно перестала їсти певні продукти після того, як перенесла коронавірус. Тобто це є характеристика попередніх вірусів. Щодо дельти, ну, такі в нас, така от у нас є зараз ситуація, що для нього не характерні такі речі. Угу.
А щодо інших наслідків? Наслідки коронавірусної інфекції, як і будь-якого штаму, є практично однаковими, тому що хвороба, перебіг хвороби є практично однаковий з тими штамами, які були. Тобто це ми боремося, чому треба дуже швидко лікувати, чому треба багато людей тестувати. Нам треба попередити хворобу, нам треба її загнати в рамки ранньої діагностики. Тобто це дуже важливо на сьогоднішній день. І на рахунок коронавірусу, визваного чи тим, чи іншим, викликаного чи тим, чи іншим вірусом, це, ну, тобто діє однаково. Якщо говорити про наслідки, це знову ж таки ускладнення. І ускладнення можуть бути викликані що попередніми штамами і цим штамом. Тобто це ускладнення хвороби серця, це ускладнення міокарду, тобто є люди, які, у яких викликає цей вірус як ускладнення міокардити. От, ну, дуже багато клінічних проявів, тобто це треба говорити все-таки з фахівцями, але немає різниці, в принципі, щодо дельти. Тобто вона так само викликає наслідки. Якщо я скажу, так, я скажу одне, що якщо хвороба, наприклад, якщо хвороба діагностована, якщо людина вчасно звернулася за лікуванням, неважно, чи до сімейного лікаря, чи в стаціонар, тобто, чи будь-яку лікарню, яка займається лікуванням коронавірусних хворих, цієї хвороби, людина, в принципі, можна сказати про те, що вона може не мати наслідків. Тому що всі тяжкі випадки, а особливо летальні, це в основному випадки пізнього звернення. Наше суспільство чомусь на сьогоднішній день, незважаючи на те, що в нас померло біля 50 тисяч людей, не вірить досі, що це є, і я з цим стикаюся, як фахівець. Затягувати не можна? Не можна ні в якому разі. Так, якщо у людини є будь-які прояви гострої респіраторної інфекції, тобто, ну, звичайно, знаєте, не бігти до лікаря, там, якщо в нього там 37 температура, в нас це був такий бум, тому що в мене дуже багато є колег сімейних лікарів, які приймали таких хворих, тобто людей налякали, їм сказали, перша симптоматика, біжіть до лікаря, і, звичайно, вони йшли, це добре з одної сторони, але це з другої сторони не дуже добре, тому що все-таки нагрузка була дуже велика, навантаження було на лікарів, але людина звернулася, її тут же обстежують, тобто методом ПЛР. Результат зараз видається дуже швидко, тобто він надається буквально там за півдоби, за добу. І вже лікар лікуючий бачить, в якому стані людина. Якщо це позитивний результат, приймається термінове рішення про амбулаторне лікування, ізоляцію або це госпіталізація. Тобто в залежності від того, додаткові дослідження, це не тільки ПЛР, це і загальні аналізи, і всі такі додаткові дослідження, які лікар, який лікує, який визначив ПЛР, він дивиться про стан, він дивиться про здоров'я, ну, тобто на який здоров'я, який стан людини, відповідно, приймає рішення. А ПЛР визначає оцей штам? ПЛР не визначає штам. Треба додатково. Так, так. ПЛР визначає коронавірус, їх є багато видів. Є певні, цим займається лабораторія центру контролю, наш Волинський лабораторний центр, і вони мають певні тест-системи. Це можна говорити з лікарями-вірусологами, вони дуже добре в цьому обізнані. Вони визначаються, тими тест-системами визначаються певний вірус і так само штам його, так само от і дельта. Для того, щоб визначити дельту, треба певні тест-системи, які розробляються в світі, і вони потім використовуються. Здається, в Одесі дитячий табір, і там близько 30 діток захворіли на коронавірус саме оцього штаму. Там у дельта. Що в нас на Волині? Скільки зараз є цих хворих? І яке співвідношення до загальної кількості захворілих на коронавірус? Як працює система взагалі визначення дельти? Всі хворі, які мають ПЛР, тобто я зараз буду говорити за Волинську обласну інфекційну лікарню, тому що я працюю в цьому стаціонарі, всі позитивні результати ПЛР, які направляються в лабораторний центр, позитивні, які направляються в лабораторний центр для підтвердження, для визначення штаму або для підтвердження інших якихось процедур, вони направляються в лабораторний центр. Там робиться оцей контроль. І відповідно цього контролю відбираються аналізи з позитивних ПЛР, і вони направляються в Київ. Якщо говорити про різні категорії людей, які із них найбільш... Найбільш вразливі. Я розумію. Є в нас, звичайно, програма і є в нас певні алгоритми, кого треба обстежувати вперше, там, наприклад, в першу чергу, кого можна пізніше трошки. Ну, скажімо так, якщо говорити про протиепідемічні заходи, основні заходи в країні і в будь-якому регіоні, звичайно, треба обстежувати, у нас називається це група ризику.
в групу ризику найперше входять люди похилого віку. Але саме цікаве, що буквально от недавно, я сьогодні прочитала на сайті Міністерства охорони здоров'я, вийшла постанова Кабінету міністрів про те, що якщо раніше вік людей старшого віку на обстеженні йшов старше 85 років, то вони трошечки змінили, ну не сильно, не дуже так сильно в сторону помолодшення, але вже тепер ми маємо старше 80 років. Тобто це люди, які уразливі, які можуть захворіти будь-якою хворобою, це перше. І друге, тобто ну, старший вік – це зменшення імунітету. Хоча це не завжди, але вони мають в основному хронічні хвороби. Це серцево-судинні захворювання, це цукровий діабет, це можуть бути хвороби системні якісь, наприклад, там ревматизм і так далі, і тому подібне. Ці люди уразливі, тобто їх треба обстежувати, тестувати в першу чергу. Друге – це те, що треба тестувати, звичайно, наші групи освітян, медиків, людей, які працюють в соціальній сфері, які найбільше контактні з населенням. Тобто, ну, соціальна сфера, ви розумієте, що це люди, які з населенням контактують старшого віку, це, наприклад, територіальні центри, да, соціальної допомоги. Тобто, будь-які установи, будь-які організації, які мають дотичність до контакту з населенням. І, відповідно, вони теж є групою ризику, до них є більше уваги, да, щодо тестування. От це такі основні групи, тобто хронічні захворювання і є певні групи, які треба тестувати в першу чергу. Ну, а населення вже, звичайно, теж для того, щоб воно знало, для того, щоб воно тестувалось, тому що на сьогоднішній день я, на жаль, не володію інформацією, скільки протестовано. Але я вам хочу сказати, що в Україні це такий, знаєте, відсоток невеликий, скажімо так, в загальному. Тобто цей процес не є таким швидким, і це не поставлено дуже на таку масовий рівень. От, ну, але це основний, тобто тестування – це основний захід щодо запобігання і розповсюдження інфекції. Це основний захід для ранньої діагностики ВІЛ-інфекції. Тобто це дуже важливо на сьогоднішній день. Ми, напевно, всі бачимо, що люди так розслабилися, їздимо в громадському транспорті, ходимо по магазинах, практично ніхто вже масочок не вдягає. Але все ж таки, що з приводу вакцинації? Наскільки активно зараз вакцинуються волиняни? І які тенденції до зростання кількості щеплень? Чи все-таки ця кількість спадає? Якщо говорити про Волинь, я скажу навіть статистика переді мною, від початку вакцинації, яка була почата в нас на Волині, будемо говорити про нашу область, першу дозу отримали в нас біля 90 тисяч ще волинян, і повністю імунізовані, ну ми рахуємо, перша доза – це початок вакцинації, і повністю імунізовані біля 55 тисяч, тобто в середньому це десь біля 140 тисяч. Ну, якщо говорити про тенденцію, наприклад, в Волинській області, і якщо говорити на фоні України, то в нас є сумна статистика щодо вакцинації. Якщо брати Україну, в нас є 24 області, тобто да, територіальні одиниці. Якщо брати, наприклад, Волинську область, то ми, верніше, Україну, то ми знаходимося із 178 країн світу, ми знаходимося на 132-му місці. А якщо брати, наприклад, Волинь, то по статистиці щеплених людей, ми десь, ну, тобто Волинь на фоні України третя знизу, скажімо так. От. Але говорити про показники можна по-різному, тому що третя знизу – це значить, що останні, тому що в основному 80-90 тисяч такі показники є, тобто, у багатьох областей. Тобто вони орієнтуємося на те, що ми так, як ніби на середньому рівні. Що говорити взагалі за вакцинацію? Вакцинація – я вам скажу так, що вакцинуватись треба, мені постійно телефонують і питають. І єдине, що я можу сказати, на себе брати відповідальність я не можу, тому що вакцинація в Україні добровільна. Береться згода у пацієнта, так, коли він вакцинується, він підписує певний письмовий документ і він вакцинується. Це перше. Щодо, хочу так трошечки пояснити, що таке стан хворого вакцинованого, так, і що стан хворого невакцинованого, який вже має коронавірусну хворобу. Я, з вашого дозволу, буквально скажу вам декілька цифр, зачитаю. У мене є такий витяг, як часто хворіють на COVID-19 щеплені українці. І от буквально останні дані, попередні дані аналізу випадків захворюваності в Україні за останні 3 місяці свідчать, лише 0,7% людей, яким діагностували хворобу, щепилися двома дозами. Тобто щеплених
стільки. Лише 0,4% госпіталізованих були повністю вакциновані. Дуже багато даних, я не буду на це звертати увагу, але хочу вам сказати, що однозначно в людей, які не вакциновані, хвороба, перебіг хвороби набагато важчий, І навіть вплоть до того, що вакциновані люди проходять, так перебігає хвороба в симптоматичному плані. Тобто це можуть бути тільки симптоми. Вони можуть не попасти, тобто, в лікарню, вони можуть лікуватись вдома. І це вже доказано не тільки в нас, і в світі. Тобто вакцинація грає важливу роль, можна сказати, найважливішу в тому, в тих випадках, коли треба вирішувати, вакцинуватись мені чи не вакцинуватись. Якщо говорити ще такий момент, я по питанням тим, що задають, наприклад, населення, часто питають так: я перехворів, я не був вакцинований, чи мені робити вакцинацію? Я не хворів, чи мені робити вакцинацію? Я вам скажу, що вакцинуватись треба однозначно. І тій людині, яка перехворіла, і тій людині, яка не перехворіла. На своєму прикладі скажу, що я перехворіла, в мене була легка форма, в моїй сім'ї перебіг був в легкій формі. От. І хочу вам сказати, що пройшло 3-4 місяці, я прийшла на роботу в Волинську інфекційну лікарню і зробила аналіз на вміст антитіл, тобто тест. Їх не було? Вони є і дуже великі, і це говорить про те, що імунітет у мене добрий. Тобто після перенесеної хвороби мій організм спрацював правильно, він виробив антитіла. Але чи довго вони будуть зберігатися? Так от, це друге питання. Це теж запитання дуже таке часте в людей. Тобто запитують люди, чи дійсно вони тримаються ці антитіла, чи ні. На сьогоднішній день, от пройшло скільки, буквально 3-4-5 місяців, ну наразі зараз рівень високий, так? Не можу сказати, це дуже індивідуально. Є пацієнти, які, ми говоримо зараз за тих, що перехворіли, є пацієнти, які мають антитіла до місяця, і вони пропадають. Є пацієнти, які, наприклад, мають антитіла 3 місяці, півроку, а є, які не мають їх зовсім. То індивідуально. Це дуже індивідуально, це імунна система організму. От. Але вакцинуватись треба, треба однозначно. І я переконана в тому, що це допомагає, і я переконана в тому, що мають вакцинуватись і старші люди, і люди, які молодшого віку. Ще скажу одну ремарку щодо характеристик дельта-штаму. Я про це не сказала, забула. Вік відслідковується, молодий вік захворівших від 12 до 20 років. І оцей випадок в Одесі, так, так. Бачите, нам, нам доводить, що дійсно ця хвороба уражає молодий організм. Але знову ж таки, раніше вважалося, що діти якраз таки не в групі так. ризику. А от саме по дельті тепер такі визначення зроблені, що вони хворіють. Але знову ж таки наголошую на тому, що все лікується, все має перебіг, може мати перебіг легкий, середній, і тобто в цьому відношенні, тобто лякатися цього не потрібно. Просто треба правильно підходити до цього і правильно треба сприймати інформацію. Тому що інтернет і дуже багато мереж соціальних друкують, ну, тобто розповсюджують інформацію абсолютно недостовірно. І, але ви знаєте, що боротися з інтернетом важко, і відповідно ти просто можеш прочитати і як фахівець на своєму прикладі щось доказати, розказати, тобто щось людям довести про те, що це неправильно, а треба робити так. Так, як купа різних теорій, там, чому не варто вакцинуватися. І багато людей в них вірять. Але як все ж таки змусити населення? Які треба способи, аби все ж таки люди щеплювалися? Ви знаєте, я вам скажу, що от моє переконання все-таки про те, що, звичайно, медицина має цим займатися в першу чергу, тобто медичні працівники абсолютно на всіх рівнях. Ми не будемо говорити про великі міста. Тут розуміємо, да, ми маємо тут інформативні якісь огляди, ми маємо передачі, ми маємо якісь публічні от речі, такі по телебаченню і так далі. ЗМІ про це говорить дуже багато. Я вам хочу сказати, рівень все-таки, ми ж говоримо про населення, так? І мета в Україні досягти до зими максимально 80% щепленого населення. Це є такий, такий в нас план. Да. От. На сьогоднішній день ми маємо 50% щепленого населення. Це не є мало, але цього недостатньо.
Щодо пропаганди, да, щодо того, як це зробити. Якщо говорити про маленькі села, наприклад, там населені пункти, якісь там селища міського типу, всі ми розуміємо, що медицина там на рівні ФАПу, тобто да, фельдшерсько-акушерський пункт або амбулаторні сімейної практики, там працює 1-2 лікарі. Все ж таки треба починати з того, що мають медикам допомагати територіальні громади, так? Тобто є місцева влада. І це не питання медицини, це питання здоров'я нації, це питання здоров'я наших волинян, українців взагалі. І я хочу сказати, якщо не будуть медикам допомагати місцева влада, а місцева влада – це будь-хто, зараз дуже багато питань вирішують на місцях, так? Все це, ну, тобто всі питання якісь місцевих таких органів самоврядування, мають допомагати сільські ради, мають допомагати міські ради, районні ради, тобто залучати людей, проводити якісь публічні акції, доводити, що це потрібно, запрошувати людей, можливо, які вакцинувалися, які мають, наприклад, вже впевненість в тому, що він от вакцинований, в нього не було побічних дій, ми ще про це не говорили, але ну, от таким чином залучати. Тобто треба розповідати людям, треба доносити інформацію. Я абсолютно переконана в тому, що якщо людина чує, а чують нас краще, ніж бачать. Тому що коли людина на слух сприймає будь-яку інформацію, вона, ну, щось вона почує, якесь зернятко впаде, знаєте, в свідомість. От, це такий момент. Другий момент, звичайно, треба постійно про це говорити. Не тільки вузьким спеціалістам, сімейним лікарям. Про це повинні говорити лікарі в лікарнях, наприклад, там лори, хірурги. Тобто при бесідах будь-яких категорій пацієнтів вони повинні говорити про те, що треба прививатись, треба робити щеплення. Тому що ви можете захворіти, от ви зараз, наприклад, там перенесли операцію, а ну це моє переконання, а от у вас трошки може бути знижений імунітет. Тобто вузькі спеціалісти теж мають приймати участь. Відповідно, оця вся, оці всі заходи, такі, знаєте, загальні, вони дають нам можливість створення такого соціуму, де люди будуть щеплюватися. І відповідно вже цього може тоді можемо тоді говорити про колективний імунітет. Ну що ж, дякую вам за розмову. Я нагадаю, що ми сьогодні говорили з епідеміологом Інною Андрійчук. І якщо ви маєте про що нам розповісти, телефонуйте за номерами, які ви бачите на екрані. А я бажаю вам гарного здоров'я і всього найкращого. До зустрічі!